Біфрен. Спокій за ясної голови. Росіяни націлили на Україну 16 калібрів з Чорного моря. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Відомо, що на бойовому чергуванні ворогів 11 кораблів та катерів, з яких 3 – це великі десантні судна та 2 ракетоносці. Однак окупанти активні дії в акваторії не здійснюють. За даними командування, російські кораблі не наважуються виходити зі своєї зони комфорту. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, зараз долучається до ефіру. Пані Наталія, вітаємо вас. Наші вітання. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Отже, що таке зона комфорту цих ворожих кораблів в акваторії Чорного моря? Ви можете нам роз'яснити, будь ласка? Так, звісно. По-перше, море все ж таки наше, і воно штормить, бо теж не виноситься з тих окупантів навіть в своїх межах. Це наше територіальне море, яке вони вважають своїм з 14-го року, коли анексували незаконно Крим і намагаються там утримувати свої кораблі, як в базах, ми знаємо, тимчасових, а вони вважаються пункти постійної дислокації. Наразі корабельні угрупування ворога знаходиться вздовж південного узбережжя Криму і маневрує саме в напрямку... І маневрує саме в напрямку Новоросійська більше тієї бази наступної, оскільки штормова погода передбачає, щоб вони могли укриватися там. А те, що вони не можуть вийти за Мистерханкут ближче до материкової України, це через те, що там вже починається зона досягання нашого озброєння. Тобто вони можуть бути ураженими. Крім того, зернова ініціатива, яка працює, і підписані зобов'язання на міжнародному рівні, застерігає їх наближатися туди, щоб не перешкоджати роботі зернових коридорів. Саме тому вони утримуються в цьому ракетобезпечному для себе районі, так званої зони комфорту, де не можуть виходити за певні рамки, але можуть наносити ракетні удари. Тому що тактико-технічні характеристики калібрів, зокрема, дозволяють влучати в об'єкти навіть на відстані 2,5 тисячі кілометрів. Пані Наталю, хотілося б уточнити, ось ці 2 ракетоносці, та яку саме загрозу, в якій кількості ракет вони зараз мають на своєму озброєнні? Ми розуміємо, що після запусків цих ракет має пройти певний час для того, щоб вони поповнили свої запаси на борту того ж ракетоносця. Що зараз нам загрожує? Так, наразі там перебуває 2 надводних ракетоносці, це 16 калібрів на поготові. На минулому тижні вони знаходились в кількості від 5 одиниць ракетоносців, в тому числі і підводні 2 ракетоносців заходили в ту ділянку і також використовувались, зокрема, і по ураженню об'єктів інфраструктури, критичної інфраструктури України. Пуски з підводних човнів таких ракет ускладнюють їх виявлення, тому вони і використовують їх для того, щоб уразити такі критично важливі об'єкти. Наразі підводних ракетоносіїв там не зафіксовано, знаходяться тільки 2 надводних. І саме тому, що вони випустили масований такий ракетний удар минулого тижня, зараз частина ракетоносіїв зайшла в пункти базування, вочевидь, для поповнення запасів ракет також. Зрозуміло. Ми зараз додамо інформацію, яка стосується південних областей. У тимчасово захоплених районах Запорізької області російські окупанти відбирають житло місцевих жителів, які евакуювалися на підконтрольній Україні території. Росіяни кажуть, що проводять таку так звану інвентаризацію житлового фонду. Насправді ж незаконно захоплюють майно, заселяють його своїми родинами або ж військовослужбовцями. Про це, зокрема, повідомляють і в Центрі протидії дезінформації при РНБО України. І от за їх даними, в Маріуполі окупанти відбирають у місцевих жителів автомобілі нібито для військових цілей, а в Херсонській області примушують місцеве населення будувати фортифікаційні споруди для армії окупантів. А все ж таки, розкажіть, будь ласка, що конкретно відбувається на південному напрямку, чи дійсно ось насильно вони змушують місцеве населення масово та на оці примусові роботи долучатися, чи дійсно там відбувається мобілізація, чи вони відступають, чи ні?
Вони продовжують переформатування своїх військових підрозділів, вони продовжують заходи евакуації, в тому числі своїх установ, які встигли розгорнути там вже російського походження на кшталт пенсійного фонду, банківських установ, ті, що пов'язані з матеріальними і нематеріальними цінностями, вони намагаються їх евакуювати на лівий берег. Саме і керівний офіцерський склад продовжує евакуацію. Чому кажемо так довго продовжує? Тому що, нагадаю, ускладнене сполучення між правим і лівим берегом. Вони використовують в нетиповий спосіб створення альтернативні переправи. З барж сформований такий, ну, типу понтонний мост. Але він дуже небезпечний для використання, зокрема тому, що штормова погода, дуже сильні вітри, і Дніпро теж штормить, і теж обурений тим, що вони досі звідти не пішли. Таким чином вони продовжують цю евакуацію, а до місцевих жителів продовжують тиснути інформаційно, розсилаючи погрозливі смс про те, що прийдуть збройні сили, і всіх, хто тут залишився на правому березі, порахують колаборантами і почнуть репресивні заходи. Ми проводимо свою інформаційну кампанію про те, що таких заходів бути не може, що це все провокація і дійсно намагання очорнити сили оборони. Але вони намагаються зібрати максимальну кількість місцевих жителів, і хто не виїхав на лівий берег, не дослухався їх настанов щодо евакуації, вони їх, з них збирають команди для того, щоб формувати ці фортифікаційні споруди, тому що намагаються все ж таки утриматись в Херсоні, хоча їх там все менше, і вони намагаються створити знов таки провокативні дії щодо вуличних боїв з інсценуванням напад жителів, переодягаючи регулярні підрозділи в цивільний одяг і так само розселяючи їх по домівках там, де херсонці виїхали. Так, пані Наталю, ну насправді те, що ви говорите, підтверджує і слова керівника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Він сказав, що росіяни готуються оборонятися у Херсоні, а не виходити із нього. Тобто ми так розуміємо, що ваша інформація про ці оборонні спорудження, вона абсолютно підтверджує його теж версію. Але так, як це корелюється із тим, що це корелюється із тим, що вони виїжджають? Ну тобто їх все ж таки менше є, але вони і готуються до оборони. Так, вони намагаються зберегти те, що для них найцінніше, і можливо етапувати свою оборону, зокрема і розуміючи, що якщо довго втриматись на правому березі не вдасться, їм будуть потрібні ще наступні рубежі оборони. Зокрема, вони попробують і зробити так. Зокрема, вони попробують зробити і так, щоб ті провокації, які вони готують безпосередньо в обласному центрі, спрацювали. І це може затримати або якимось чином відкинути напрям дій Збройних сил України. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру марафону «Єдині новини». Вам гарного, вдалого дня. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, долучалася до нашого ефіру.